За 2019 рік в Україні зафіксували 20 випадків захворювання на дифтерію, з яких 18 у жовтні. Цей показник уже вдвічі перевищує минулорічний. Хоча у Дніпрі випадків дифтерії станом на сьогодні не зареєстрували, медики застерігають. Люди, що не були щеплені в дитинстві і не ревакциновані, пізніше у небезпеці. Дітей вакцинують у 2, 4 та 6 місяців, у 6 та 16 років. Дорослим треба робити щеплення кожні 10 років. І якщо з сироватками для хворих в Україні проблема, то вакцин вистачить усім. Щеплення проводять у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Але перед тим, як приймати рішення щепитися, обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря. Рівень вакцинації дорослого населення у місті від дифтерії складає на даний час, станом на 11 на сьогоднішній день, це 58,6%. Цього рівня колективного імунітету недостатньо, щоб захистити наше населення, тому, як зазначили, рівень вакцинації повинен складати 95%. Завжди треба бути на стороже любого заболівання. Налічі колективного імунітету спасе нас від епідемії і пандемії. Но ми ж самі відмовилися в своє час від вакцинації, ревакцинації і всього прочого. І к чому це привело? К епідемії кори, зараз к локальним вспишкам цього заболівання.